Это нечестный хлопец, бітанга. Зорялись, чека на мене там і вам. Хочу відкрутила, щоб усім любила. Цього чувоненьке мам чи не? Швари сироченька, чим була фанень. А дік не окрі вся фігня. Ай, не пустіть, я не фію. Мене чекає біля села. Не знаю, там це не чесний бітанга. Вона не може не раз і не два. Ай, не пустіть, сьогодні тусую. Ніч не студена і я не мала. Ай, не пустіть, або я піду. Соболо, оболо, оболо. Дівчина є, на голові хустина, очі як волина, у хлопак тече слина. Квіти то пусте, я від цього втомлена, хочеш дещо покажу? Йо, випій води, прийшов сюди, крути спіт, ні, у нас іде дим, не будь повсі таким, танцюй поки молодий. Oh, God.